Ми разом навчалися на одному курсі, тільки з різних груп. Ну і в друзів, до речі, на річниці познайомилась, ну, жила в одному гуртожитку. Так якось склалося. Перший крок Сергія, але ж в жінок є свої специфічні перші кроки. Класно. Ну, чудовий мій і найкращий. Але щоб він запам'ятався лише приємними моментами, щоб ніяких там не було неприємних несподіванок. Ти сьогодні коротко. Тобі помолимо. Батьки, благословіть мене. Благословляй. Благословляй сину. Хай Бог тобі допоможе. Хай в тебе буде добре. Благословляй тебе, сину. Хай тобі щастить в житті. It's always been about me, myself, and I. I thought relationships were nothing but a waste of time. I never wanted to be anybody's other half. I was happy staying out of love, it wouldn't last. That was the only way I knew till I met you. You make me want to say I do. Yeah, I do. Cause every time before it's been like maybe yes and maybe no. I can live without it, I can let it go. Ну, Сергій, він так напрацював її, дуже, мені здається, дуже спокійний і урівноважений. Скривай її шалену. Серйозно. Вона біла, він чорний, вони разом якраз досконало там. So can we say I do? Благословляю вас, дійки, за спільне життя. Благословляю вас, дійки.